Доброго дня. 13:30 на каналі «Поділля-Центр». Випуск новин. В студії ведуча Світлана Поробок. Сьогодні о 14:30 Хмельницький міськрайонний суд розгляне клопотання про продовження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою екс-директора міського департаменту освіти і науки Роману Миколаєву. Про це повідомила прес-секретар суду Алла Плінська. Романа Миколаєва підозрюють у порушенні правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох людей. Аварія, нагадаю, сталася в ніч з 29 на 30 травня цього року поблизу Хмельницького. Колишній директор департаменту освіти на службовому авто в'їхав у лісовоз. Загинули двоє людей, четверо травмувалися. Експертиза показала, що Роман Миколаїв був за кермом у нетверезому стані. 1 червня Хмельницький міськрайонний суд обрав йому міру запобіжного заходу у вигляді 2 місяців тримання під вартою без права внесення застави. 20 липня термін тримання під вартою суд продовжив ще на 2 місяці. Підозрюваному експосадовцю висунули звинувачення за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Йому загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. Більше 400 набоїв різного калібру та пістолет кустарного виробництва вилучили поліцейські у жителя Теофіпольського району. Про це сьогодні повідомила прес-секретар обласної поліції Інна Глега. За її словами, санкціонований обшук у будинку 51-річного чоловіка правоохоронці влаштували вчора. Зброю, набої та 2 предмети, схожих на вибухівку, вилучили і направили на експертизу. За фактом незаконного поводження зі зброєю порушено кримінальне провадження, каже Інна Глега. Чоловіку загрожує від 2 до 5 років позбавлення волі, якщо суд визнає його винним. Музей графів Потоцьких відкриють 28 вересня в Антонінах Красилівського району. Перші експонати з'явилися у ньому завдяки праправнуку останнього графа Марику Потоцькому. Він подарував колекцію родинних фотографій, які ви зараз бачите на екрані. На них графи Потоцькі, їхні дружини і діти. Марик Потоцький після імміграції мешкає у Франції, в Антоніни. Він приїздив 20 років тому і, каже екскурсовод музею Наталія Шевчук, обіцяв приїхати і на відкриття музею своїх предків. Велика вдячність Марику Потоцькому, це праправнуку графа нашого Потоцького. Він у 2000-х роках сюди теж приїжджав, дивився цю місцину. І дійсно за свої кошти ось цю велику колекцію він нам дарує. І надіємося на його приїзд, що ми з ним зустрінемось і власноруч йому подякуємо за це. Створенню музею в Антонінах передувала дослідницька робота мистецтвознавця із Польщі Терези Журавської та архітектора Вжеслава Журавського, які, зокрема, досліджували і літню резиденцію Потоцьких в Антонінах, яка складається з понад 20 будівель, які ви зараз бачите. За словами Наталії Шевчук, журавські співробітники музею Потоцьких у польському місті Ланцут. Саме до них за консультацією звернулася антонінська селищна голова Наталія Кондратюк, котра виступила ініціатором створення музею на території громади. Ми їм дуже вдячні, тому що вони провели величезну роботу. Буквально за 2 роки сама Тереза Журавська разом із чоловіком Жеславом, вони дослідили Ізяслав, Славуто, Антоніни. Багато вони документів нам сюди передали, уточнення всіх будинків, які тут знаходяться, історичні різні довідки. 304 240 доз вакцин проти сказу у вигляді приманок зі спеціальними капсулами – викинуть з літака на поля і ліси Хмельницької області. Таким чином організують вакцинацію диких тварин. Про це нам повідомив начальник відділу організації протизоотичної роботи обласного управління Держпродспоживслужби Ігор Гузар. За його словами, на 1 квадратний кілометр території Хмельниччини викинуть 20 доз. Вакцини розповсюдять рівномірно, незалежно від району області. Хворіють тварини всі теплокровні тварини, але найбільше хворіють дикі м'ясоїдні, зокрема червона лисиця. Забороняється розкидати дану вакцину в населених пунктах на території водойм, а також біля авто і залізнодорожних шляхів. Востаннє, каже Ігор Гузар, диких тварин вакцинували проти сказу у 2008 році. Тоді вакцини розкидали вручну. Створювались бригади спеціалістів ветеринарної медицини, лісників, єгерів, мисливців. Згідно рекомендацій Європейського Союзу, найекономічно вигідніший спосіб – це авіарозповсюдження даної вакцини. За словами Ігоря Гузара, вакцину розповсюджуватимуть з літака Ан-2.
Леонід Грузевич з села Дашківці Віньковецького району вирощує на 20 сотих присадибної ділянки хурму, арахіс, ківі, інші субтропічні фрукти і горіхи, а також 200 сортів винограду. Зараз садівник-любитель готується збирати другий урожай інжиру. Перший достиг у липні і вродив цього року рясно, каже господар. Сорт Хадота. Це влипневий, він в липні достигає, внучата їдять собі прекрасно, бігають. А це вже другий урожай, дивіться, який гарний. Він корисний дуже, там багато дуже всяких мікроелементів для такого організму, як, знаєте, після операції чи ще що. Там у нас прекрасно він росте, не хворіє, обробок ніяких не треба робити з ним. Лише на зиму закрити все. А це арахісова плантація. Прекрасно росте, прекрасно росте. Нічого не годі, не їсть. Ні жук, нічого. Росте прекрасно. Вирощує господар і чуфу – горіхи Середньої Азії. Зовні рослина схожа на осоку. Білків дуже багато, дуже поживних речовин багато. От такі горішки. Миються, сушаться. А от ківі, актинідія та китайські фініки цього року, каже садівник, не вродили. Зате хурми достатньо. Вона ще зелена, бо в нашій кліматичній зоні достигає пізно. Виноград цього літа зібрали майже на місяць раніше, ніж зазвичай, говорить Леонід Грузевич. У винограднику господарі залишили кілька грон кожного сорту. Один із його улюблених, Надія Азос, завжди урожайний. Такий урожай був великий, що нижня проволока була на висоті 50 сантиметрів. І це під тяжістю урожаю її зігнуло. Усі перевірені сорти винограду, каже господиня Тетяна Грузевич, були урожайними. Такий урожай був великий, це треба було бачити. Серед улюблених сортів – Дашуня, граф Монте-Крісто, Еталон, Туз-Бордо, Сенатор, Преображення та Аркадія. У наших умовах достигає кожен рік, при любих умовах. Навіть буває заморозки, змерзне виноград, потім відновляється і ще дає урожай. Виноград в нашій місцині почувається добре, каже садівник, але є ризики, пов'язані саме з нашим кліматом. Це оїдіум. Хвороба така, дуже і ягода вона портить, і виноград, і листя, лозу, сода, йод. От кожну неділю це я обробляю. А ще, каже садівник, псують його виноградник недобросовісні продавці лози. І зараз такий невідомий науці сорт виріс на його ділянці. Кислий, ніякий він, і некрасивий. Буду викидати. Буду викидати або прищіплювати на інший сорт. Сорт я виписував як Афродіта, але це зовсім не Афродіта і не знаю, що це таке. За 20 років занять виноградарством Леонід Грузевич перепробував приблизно 500 сортів винограду. Приблизно 100 із них він уже не саджає, бо не виправдали довіри садівника. Але на тих 200, які він зараз вирощує на своїй земельній ділянці, садівник не зупиняється. Пробує все нові сорти. Крім усього перерахованого, вирощує садівник кавуни, шовковицю, ожину, а ще лимони й банани. Щоправда, ці субтропічні рослини ростуть у будинку. А цю квітку господар посадив, каже, для зміцнення здоров'я. Це рослина називається мурая. Її давнину вирощували для японських імператорів. Якщо серце болить, навіть понюхати квіточку, і людині легше стає. Світлана Поробок, Володимир Паламар, новини Поділяцентр. На цьому наш випуск завершено. Наступний вийде в ефір о 17-й годині, тож приєднуйтесь.